Доброго вечора, шановні друзі. Я би хотів сказати, що сьогодні, буквально півгодини тому назад, був такий коментар цікавий до публікації вчорашньої. Це, зокрема, СОС «Захистіть святиню і священників, якщо не хочете новітнього підпілля». І Любомир Недошитко написав такі слова, на які слід дати йому відповідь і взагалі прокоментувати. Не тільки для нього, але і для тих всіх, хто, можливо, так само думає, як і він. Він пише: «Нащо плести глупість? Весь світ закривається не тільки церкви в Україні. Горить трава, горять ліси, ідіотів стільки розвелося, що страх роблять. Недавно така ж чудело підпалило траву і біля нашого села. Вогонь пішов в ліс і підгоріло багато дерев. Це не кара Божа. Цю кару місцевий ідіот зробив, напакостив та втік. Від оцих проповідників в лапках і їх крик душі лише істерика підсилюється. Почекайте місяць-два і надолужите втрачену вигоду». Ну, по-перше, дякую за коментарі, які давалися, в тому числі і пану Любомиру. І хотів би відповісти на цей коментар в такий спосіб. Ну, перше, ніхто не нагнітає істерику, і, як сказано тут, немає від цього ніякої вигоди і не очікує вигоди від того, що через 2 місяці все закінчиться. По-друге, хотів би сказати, що духовні речі міряються і духовними мірками. Людина тілесна не може прийняти те, що йде від Духа. Це не мої слова, це слова Євангелії. Тому, на жаль, не всі зрозуміли, що я хотів сказати і пояснити про ті дві вазі, про які я вчора говорив. Тобто з правої сторони вага добра, з лівої сторони зла. І я хотів сказати, що сьогодні зло, на жаль, почало вириватися вперед. І тому закриття храмів – це є один із способів уменшити жертву Христа. Безкровні жертви мають дуже велике значення. Святі отці говорили про те, що одна служба Божа, яку ми відвідуємо за життя, це є так само, якби після нашої смерті за упокій цієї душі відправлялося тисячі святих літургій. Чому? Тому що саме на святій літургії знову і знову приноситься жертва. Я думаю, що пан Любомир і не тільки знає, що жертвоприношення, воно було завжди. Ну, навіть Авель і Каїн приносили жертву Богу буквально після сотворіння світу, коли розпочалася ера життя наших предків Адама і Єви і їхніх нащадків без Бога після Єдему. І що ми бачимо? Що і там ця жертва розділяється. Одна прийнята, бо вона була щирою, друга не прийнята, бо вона була корисною, тобто жертва Каїна. І за цього сталося вперше вбивство із-за зависті. І світ так і розділився. Ісус говорить, звертаючись до тих, хто переслідував пророків, ті, хто не сприймали Його, що на вас упаде кров від праведного Авеля до Захарії, якого ви вбили у храмі. А сьогодні хотів би додати і до тих дітей, які сьогодні приносяться в жертву сатані, а також абортованих дітей. Тому ось ця карма зла і добра, вона існувала, існує і буде існувати, поки існує світ. Тому саме з цієї точки зору я сказав, що храм – це є особливе місце, де присутній сам Господь. І у цьому храмі не може бути ніякої небезпечного вірусу. Не може бути біля
престолу Всевишнього, де сам Господь сходить на престол, де святі ангели знаходяться, не може бути ніякої бацили і віруса, який може зачепити тих, хто йому вірить, хто йому довіряє. Все те, що відбувається, і я акцентував увагу в своїх письмовому коментарі про те, зверніть увагу, що відбувається в Києво-Печерській лаврі. Тільки стоїло заявити про те, що, щоб люди ходили до церкви, щоб люди приймали Христа, щоб люди каялись, як після того пройшла перевірка у Києво-Печерській лаврі і виявили, нібито коронавірус, а насправді я більше, чим впевнений, ну, доказів у мене немає, але це те, що сьогодні лавра закрита, і все те, що зв'язано з ним, це не просто так. Тепер стосовно лісів, які горять. Пане Любомир, можливо, дійсно у вас там хтось запалив ліс, як ви його називаєте, місцевий ідіот, і це не є кара Божа, хоча ліс так само живий організм. Це рослини, тварини, вони так само живі, такі самі істоти живі, тільки без волі і без, ну, різниця між людиною і тваринами сьогодні не говоримо, але це є так само жива природа. І так само жалко, якщо розібратися в буквальному смислі, то Господь сказав, що він навіть контролює, без його відома не падають птахи, а не те, що якісь інші події відбуваються. Тому ще раз наголошую про те, що ніхто не нагнітає обстановку, але коли пожар приближається до радіаційних відходів, то я мав на увазі, що це більша небезпека, ніж коронавірус. І це не моя думка. Почитайте, що з цього приводу говорять, або послухайте, говорять спеціалісти. І це небезпека досить серйозного характеру. Ми вже більшість пам'ятаємо, що було в 1986 році. І коли парад був, і коли діти виходили на цей парад, а насправді радіація була такою, що вона була небезпечною для життя. Сьогодні щось подібне відбувається, тільки під предлогом коронавірусу нас тримають на карантині, а в цей час деякі події небезпечного характеру відбуваються в 30-кілометровій зоні Чорнобиля біля Прип'яті. Саме з цієї точки зору треба розуміти те, що я сказав. І ще, стосовно того, що зло завжди має балансувати між добром і злом, має бути якийсь баланс, так? Воно так і завжди було. І сьогодні ми бачимо, що баланс цей порушений і порушуються всі інші події в світі. Саме це я мав на увазі. Чому? Тому що коли відбувається свята літургія, священник молиться. За що? За владу, за військо, за народ, за цей край, за те, щоб уберегти від пошесті, від війни, від голоду, від інших, навіть від тої ж епідемії і інших речей. Отже, цього зараз немає, і ця велика жертва, вона фактично відпадає. Ну і наостанок. Я нікому не нав'язую свою думку. Я не являюся політичним діячем. Я взагалі виставляю те, що виставляю в Фейсбуці і на каналі YouTube, воно не є обов'язковим для перегляду. Кому не подобається, можете не заходити на мою сторінку. Я нікого не призиваю розділяти мою думку і вірити або довіряти моїм словам. По-перше, хто має мудрість, він сам розбереться, чи то правда, чи ні. А по-друге, хто має ще так само розум і внутрішнє своє переконання, і то називається всередині голос Господній, він чує
істину. Знаєте, от недавно передивлювався фільм «Страсті Христові», і дружина Пилата, коли Пилат запитався, що таке істина, що таке правда, і чи ти знаєш її, вона дуже відповіла гарно. Істина, ти маєш її відчути, тебе ніхто не може її навчити. Вона має бути закладена в тобі всередині. Тому я бажаю, щоб у вас внутрі в серці завжди відчуття було істини, правди і справедливості. Хай Господь береже вас. Пане Любомир, дякую вам за питання. Можете після цього писати ще інші коментарі. Я, в принципі, не для того, щоб оправдатися, дав відповідь на ваш коментар, а для того, що я це обіцяв робити. Думаю, що питання, як то кажуть, вичерпано. Дякую за увагу, до побачення.